У спортивному залі вишикувалися команди з різних районів області. За кілька хвилин стартують відбірні регіональні змагання в рамках 6-ї всеукраїнської спартакіади «Сила духу». Серед учасників – потерпілі внаслідок нещасних випадків на виробництві та профзахворювань, а також особи з інвалідністю внаслідок трудового каліцтва. Олена Коноплицька приїхала із Мелітополя, візьме участь у змаганнях з дартсу. Дартс – это у меня, ну как оно, я даже никогда в нем не пробовала, а когда первый раз предложили мне 4 года назад, я попробовала, мне понравилось, я и дома занимаюсь, у меня дети занимаются, и внуки у меня кидают этим дартсом. Хорошее занятие, отвлекаешься от всего и очень приятно. Перед соревнованием я никогда не бросаю дартс. Вот не кидаю я и все. До этого каждый день бросают, а перед соревнованием я не бросаю, не сбиваю. А так как ляжет карта. За правилами учасникам дозволяється метання дротика з положення сидячи та стоячи. Особиста першість визначається серед чоловіків та жінок. Олена Коноплицька на змаганнях в 6-те виборювала срібло на всеукраїнському етапі. Демонструє влучність і нині. На змагання приїхала і Валентина Воловик. Жінка живе у Пологах. Каже, 11 років тому травму отримала внаслідок падіння з висоти, але рук не опускає. Головне змагання нам дає це сила духу, підкріплює нас, дає нам силу волі жити далі, боротися в наше таке нелегке час. А це вже змагання з гирьового спорту. Тут учасники сидячи виконують вправу поштовх від грудей. Вага гирі – 16 кілограмів. Анатолій Бородай з Мелітополя має категорію майстра спорту. Чоловік спромігся виконати 25 підйомів. Каже, у змаганнях участь бере не вперше. Впечатлення прекрасне. Ну, як сказати, люди заряджаються духом, бодрістю, енергією. Прийдуть додому, будуть впечатлення розказувати. За першість учасники змагалися у 6 категоріях. Це армспорт, бомбаскет, гирьовий спорт, дартс, настільний теніс та шахи. У складі кожної з команд 11 осіб. Участвуют одни и те же, то есть фанаты спорта, люди, которые раньше занимались спортом, сейчас они продолжают работать, и несмотря на какие-то свои недостатки в здоровье, они все равно работают над собой и стараются побить какие-то рекорды, стремятся к спортивному совершенствованию. За підсумками змагань буде сформована збірна команда від Запорізької області, яка представить регіон на всеукраїнському етапі. Відбудеться спортивна подія у вересні у місті Ужгород. Анастасія Поліжко, Сергій Мельник, Олексій Чернявський, телеканал Z.